Так, добрий день. Коротко про себе. Мене звати Олена, мені 32 роки. Працюю водієм далекобійником, водієм фури, як ще хочете називайте, але водієм великої величезної машини, яка в загруженому стані важить 40 тонн. В пустому стані 17 до 20. Ну, 17, в основному 17 тонн. Довжина 18,75 метрів, майже 19 метрів. Висота 4 метри. Не під кожним мостом пройдеш. Ширина 2,55. Має бути дорога широка. Ну і дякую за увагу. Якщо ви мене читаєте, дивитеся, буду дуже рада. Якщо напишете, ким ви працюєте. До цього, як стати водієм вантажівки, я закінчила університет, закінчила аспірантуру, захистила дисертацію, працювала в найкрутішому сільськогосподарському підприємстві України. Ну і потім переїхала до Польщі, здала тут на права. Це було складно. Це не так, як в Україні ви здаєте і взяточки платите. Ні. Тут не здав, ідеш, записуєшся на наступний екзамен, чекаєш місяць на наступний на поправку. Може і більше, в залежності від черги. Ну і я так підходила до кожного екзамена по 3 рази. Ну це нормально. Були такі взагалі хлопці, які по 5, по 7 разів підходили, змінювали міста, щоб в інших містах здавати. Головне не здаватися. І все. Зараз я просто кайфую, отримую задоволення від цієї роботи. Особливо, коли немає пробок. Зараз я виїду з тунеля, мене буде краще видно. О, світ в кінці тунеля. Ну, я працюю в голландській фірмі, перевожу м'ясо. В основному всі різні продукти до супермаркетів. Що ще? Ну і так, відвідую різні країни. Найулюбленіша моя це Іспанія. У мене мільйон фотографій з Іспанії, відео, я просто обожнюю її, там реально круто. Німеччина дуже складна країна для того, щоб тут їздити, тому що завжди затори, дуже велика насиченість руху. Ну і так. Але жити можна. Так, а зараз я приготую обід із шпарги. Обрізаю тут кончики, бо вона у мене вже 2 дні їздить зі мною. Оце підсушене пообрізаю і зварю. Розкажу вам, як я це роблю. Зараз в Німеччині сезон з шпарги. Ну і дуже багато її продають. Зеленої, білої, навіть фіолетова є сорт такий. Тож зараз вода закипить, я туди додавлю спеції, оливкової олійки і зварю. Покажу потім як. І так, вода закипіла. Наливаю трошечки оливкової олії в воду. Потім спеції разом з сіллю. Так добре можна додати. Пару гарних щепоток. Тут 50 на 50. Спеції з сіллю. Значить, вона в мене ціла не влазить, звісно. То я її на 2 частинки розрізаю. Так, зараз відхилю краще освітлення. І раз. Чистити я її не чистила. Якби була є спеціальна така каструля продовгувата, що можна ставити її. Отак ставити, і вона має варитися стоячи. А тут у мене немає такої каструлі, то я її покрамсаю, поріжу. Поваляю на землі, а тоді зварю. Все. І зараз вона закипить. 3-4 хвилини і готова. Все. Так, шпарга доварюється. І я, як дівчинка економна, вирішила, що я в цій воді, в цьому бульйоні від шпарги. До речі, німці з неї готують класний суп. Якщо будете десь в Німеччині в сезон з шпарги, то обов'язково з'їжте супу з шпаргою. Значить, я
Зараз буду витягувати і... буду витягувати. І в цьому бульйоні зварю чорний рис. Вже розпакувала. Такий чорний рис. Зараз вам покажу, як він виглядає. Варити його, до речі, 40 хвилин, аж 40. Бо це не полуфабрикат, це дуже корисний чорний рис. Дієтичний. Вже готова. М'яка. Запах такий, аромат. Важко знімати і дивитися. Такі корішочки, корішки. Я не знаю смаком, що вона може нагадувати. Корінь просто. Ну це і є корінь цієї рослини шпарги. Вона просто дослідили, що вона дуже корисна, дуже має багато поживних речовин, амінокислот. Ну і багато її вирощують. Всі овочі, фрукти треба їсти в сезон, а зараз якраз сезон. Буде до початку червня десь. Ну, в залежності від погоди, але я прогнозую, що до початку червня. Так, вода підсолена з оливковою олією. Тому можу запускати сюди шварцер. Чорний рис. Хватить. Все. І нехай готується. До речі, води багатенько, звісно. Вже весь варити. Буде на завтра, а післязавтра. Добре, побачимо. Ну все, приємного апетиту. Буду їсти з іспанською ковбаскою і з іспанською таким соусом. Овочевим соусом. Все, приємного апетита мені. Рис вариться, я вам показувала чи ні ці дуже класні мюслі. Я їх на завтра собі заливаю таким кокосовим молоком. Буде завтра сніданок. Воно настоїться.